Всем привет, глядачи. А кто мы зараз вот таких лаботанах покажемо, як вони виглядають на ногах. Такі лоботени, так що дивіться. Ось такі вони. От на шпильках і поза коліна. Пишіть, де хотіли побачити в тих ботфордах скупатися. Хотіли побачити. Хотіли, о. Вот на золоті бутфорди, правда, шпилька то дуже маленька, дуже вони не стійкі, зараз важко не ходити, бо от п'ятка, як бачите, на шпильку зараз ходить. Ось так. Тут фортики. Так. Ось так. Виглядає, так що побільше підписуйтесь на канал, переглядайте відео, так що от, до зустрічі в наступних відео і чекайте, де в них буде купання.